Вечір п'ятниці, 21 грудня, для Павла став по-справжньому незабутнім. Хлопець проводив час з друзями біля ялинкового містечка, яке нещодавно відкрилось в Інгулецькому районі. Поряд гуляла молодь і батьки з маленькими дітьми. Це місце дуже популярне у новорічні свята. Хлопець згадує, як помітив батька з сином, які почали запускати салюти. Ну, папа відпустив руку мальчика, ну, думав, що він смотрить, а мальчик відлегся, просто отак поставив, і на мене повернувся. Я ж розмовляю з компанією, поворачуюсь, у мене вже летить фейерверк. У мене сработала реакція, я повернувся, він летів прямо отак от, в лицо мені. Я успів повернутися, і воно попало мені в щоку так от, і в капюшон. Вже після цього батько забрав салют у свого сина. Він підійшов до Павла, вибачився та порадив йти додому. Першу допомогу хлопцеві надала його мама. Вона впевнена, що їм дуже пощастило, адже наслідки могли бути набагато гіршими. Глядя на свого сина, я розумію, що від інвалідності нас уберег сам Господь Бог, виходить. Послідки могли бути самими ужасними, вплоть до ізувечі, тому що в лицо летіло. Хотілося б звернутися також до всім криворожденним, особенно к родителям маленьких деток, подростков, чтобы разговаривали со своими детьми, разговаривали о том, что это очень опасно, фейерверки и петарды. И если вы уж купили, отойдите, пожалуйста, в какое-то такое более безопасное место, где вы не нанесете вреда ни себе, ни окружающим людям. Петарди та салюти – популярні серед школярів та підлітків. Проте вони можуть принести не тільки гарні емоції, а й серйозні травми. Тому продаж піротехніки неповнолітнім суворо заборонений. Мешканці району стверджують, неподалік від місця інциденту є магазин, в якому нехтують цим правилом. Запитаємо про це у продавців, але вони навіть документів нам не показують. Доброго дня. Доброго. А скажіть, будь ласка, у вас можна купити петарди чи це салюти? Це, а що це таке? Це чеснички, що кидаєш об асфальтику, то вони пухкають так. А що у вас написано на ціннику? Не треба знімати. Петарди, чеснок. Тобто петарди. А можна ознайомитись, будь ласка, з документами і правилами продажу цих? Не треба знімати. А можна ознайомитись з документами і правилами продажу? Ми ж продавці. А які правила продажу? Знімати не треба, виходіть. У поліції кажуть, продавати піротехніку можуть тільки ті підприємці, які отримали всі дозволи і дотримуються всіх правил. Є спеціалізовані магазини, які мають спеціальну ліцензію на проведення цього виду діяльності. Всі співробітники пройшли спеціальну підготовку, які мають сертифікати на проведення торгівлі. Плюс в магазинах спеціальне обладнання, хранилище для цього виду, скажімо так, піротехніки. Навідуємось в один з таких магазинів. Ось дивіться, є всі необхідні документи і ліцензії. А в продавців є корочки про проходження спеціальних курсів. Щоб получить ліцензію, нужно закончить Київський міжгалузевий інститут, пройти курси там піротехніків, мати частного підприємця, да, или підприємство, да, платити налоги відповідні. І для того, щоб займатися діяльністю продажі і відстрілів, потрібно перше мати сертифікований товар. Зараз хлопчик лікується від опіків вдома. На цей раз обійшлось лише мазями. Проте такі ситуації можуть завершитись і гіршими наслідками. Михайло Ротер, Микола Нечіпоренко, Перший міський.